мене розбудили батьки, сказали, що розпочалася війна, тому два дні я була просто загублена, потім зібрала себе в руки, почала шукати допомогу. Коли нас були звільнені поряд села, ми розуміли, що там немає світла, немає газу і людей потрібно кормити. Приблизно на 100 солдат у нас завжди є в запасі борщі. А так у нас є запит, ми за день сідаємо і їх робимо. І ми почали ось таким чином проводити благодійні ярмарки і заробляти, якщо можна так сказати, ці кошти. Є люди, які підтримують підприємці від продажу, відправляють свій стабільно свій відсоток нам у підтримку. Ми далі продовжуємо робити наші сухі борщики, супчики, заливаємо копні свічки, виготовляємо буржуйки. Вітаю, я Дмитро Клименко, і зараз я знаходжусь у волонтерському штабі міста Малина. І зараз зі мною Анна Дядя. Вітаю вас. Вітаю. Анна – керівник цього штабу, і ми розпочнемо сьогодні нашу розмову із історії 24 лютого. Як почався цей день, як почався ваш день 24 лютого? Ну, 24 лютого день розпочався абсолютно всіх однаково. Я спала, так як в мене діяльність до цього була дуже активна, я в основному лягаю спати в 3 ночі. І тому ранок я проспала, мене розбудили батьки, сказали, що розпочалася війна. У мене дуже багато знайомих по всьому світу, по Україні. І перше почались вибухи в Києві, я почала дзвонити всім знайомим. Окей, і ви почали займатися волонтерською діяльністю. Це був старт, чи ви займалися підтримкою наших військових і до 24 лютого? Ми розпочали свою волонтерську діяльність так масштабно, десь 26 лютого, тому що 2 дні я не розуміла. Я була загублена, я не розуміла, куди бігти. Я займалася з дітками, у мене багато було заплановано фотосесій, занять. Я думала, кого куди забирати, куди вести, тому 2 дні я була просто загублена. Потім зібрала себе в руки, почала шукати допомогу. Хто може нам допомогти масово, щоб вистачало не тільки Малину, а й ми могли виходити на територіальну громаду. Добре, а тепер детальніше розкажіть про роботу Малинського штабу. Що це за організація? Які люди тут працюють? І що ви робите? Ми допомагаємо абсолютно всім. У нас немає такого, що ми займаємося суто переселенцями, суто військовими. Ми намагаємося допомагати всім. І тваринам, і пенсіонерам, і переселенцям, і багатодітним, і просто дітям, і людям просто, які опинилися в тяжкій життєвій ситуації. Тому що таких виявилося дуже багато під час війни, коли всі втратили роботу, а жити за щось потрібно. Ми не фільтруємо людей, ми намагаємося допомагати, тільки нам важливо дізнатися історію сім'ї, і ми тоді допомагаємо. Команда в мене, ну, дуже велика, тому що в нас велика багато проєктів волонтерських, і тому над кожним проєктом працює своя група людей. Саме тут, в штабі, то нас працює близько 15 чоловік, тільки от в різних під якусь певну роботу, що нам потрібно зробити, під якусь певну задачу, і потім ми визиваємо людей, хто нам може допомогти. Це все на волонтерських засадах, тобто люди самі приходять в вільний все. Час і так, роблять якусь роботу. Так, все на волонтерських. Добре, а, наприклад, армія булочок, сушені бараболі, майстерня добра – це проекти окремі, і за цими проектами закріплені люди, так? Так, правильно так. Зрозуміло? Розкажіть про армію булочок. Випічка, так? Я правильно так, розумію? Так, у нас армія булочок – це близько 20 дівчат-жінок нашого міста. Ми розпочинали в лютому, коли потрібно було ввозити на блокпост хлопцям щось смачненьке. Вони нам допомагали, готували, ми забирали і завозили. І так до сих пір вони нам допомагають. Ми і возили випічку, і готову їжу в деокуповані території. Коли у нас були звільнені поряд села, ми розуміли, що там немає світла, немає газу, і людей потрібно кормити. І ми готували тут їжу і завозили їм. Так само ми і пекли паски, завозили перед Великодням. Зараз готуємо для військових, відправляємо на передову. Готуємо дітям солодощі, тому що ми їздимо з благодійним святом до діток по територіальній громаді. І складаємо кожному подаруночок. І в кожен цей подаруночок ми вкладаємо також випічок моїх булочок.
Окей. Добре, сушені бараболі. Наскільки я розумію, це борщі, супи, які ви готуєте із сушених овочів, так? Так. Так. Як відбувається? Процес це тут відбувається? Чи ні. Це в кожного вдома? В кожного вдома. От в сушених бараболі в мене близько 40 дівчат, які готують або дома, або десь об'єднуються на підприємствах. От у нас в будинку культури дівчата гарно об'єдналися і дуже допомагають. Вони в свій вільний час сушать прямо там нам всі овочі, м'ясо, грибочки. І потім вони у нас є спільний чат, вони пишуть, що Ань, все готово. І ми потім вже з нашою командою їдемо по місту, збираємо і потім фасуємо самостійно. Фасуємо. Тут. Не тут, а фасуємо в нашому дитячому клубі, який він знаходиться в Малині, але просто в іншому місці. Ми поділили, тому що тут не зовсім чисто, скажімо так, і мало місця. Які це масштаби? Масштаби важко порахувати, тому що от у нас є запит, ми знаємо, що нам треба хлопців скласти, і нам треба, наприклад, 200 борщів. Ми сідаємо в один день і робимо 200 борщів. І у нас в запасі завжди є плюс-мінус 30-40 порцій. На порції це 4 борщів, упаковочки, а упаковочка – це 4 порції. Тобто приблизно на 100 солдат у нас завжди є в запасі борщі. А так у нас є запит, ми за день сідаємо і їх робимо. Робимо і самі, я прошу і дівчат, що приходили, допомагали. У мене дуже велика підтримка – це і молоді, і студентів, і школярів. І от вони вже знають всю рецептуру, вони в вільний час збираються і фасують борщі і супи. Окей, а технологія відповідно яка? Нарізаються овочі, сушаться, і ви просто потім їх змішуємо? Перемелюємо, і потім все змішуємо. Так, окей. Добавляємо спеції, додаємо м'ясо, інструкцію обов'язково. І я бачив на сторінці в соціальних мережах волонтерського центру про те, що ви збираєте зараз овочі. Це на майбутнє, на зиму ви заготівлю робите? Так, ми просто зараз у людей городи. І дуже багато хто збирає, дуже є можливість допомагати їм овочами. Як тільки розпочинали, в основному ми все закуповували. Нам люди допомагають коштами і закуповуємо. І є підприємці, які, звичайно, нам допомагають. А зараз більшість допомагають саме люди, тому що городи всі збирають свій врожай, і вони можуть нам виділити якусь певну частину. Де ви його все це зберігаєте? Фактично не зберігаємо, ми зразу завозимо дівчатам на сушку. І вони засушать, сушені легше сушені ми вже зберігаємо, так, тому що вони і термін придатності значно більший, і ми завжди бачимо, що нам потрібно ще, можливо, докупити, чого немає вже із сушеного готового. Окей. Майстерня добра, наскільки я розумію, це певні хендмей вироби, так? Так, майстерні добра в нас також поділяється на два напрямки. Перший – це ми організовуємо якісь благодійні заходи, це можуть бути майстер-класи, це може бути фотосесія з метою збору коштів для ЗСУ. Це можуть бути і дорослі, і дитячі, приєднуються, платять, так мовити, вхідний квиточок, і ми потім ці гроші відправляємо на ЗСУ. На потреби ЗСУ ми самі закуповуємо і відправляємо те, що їм потрібно. Інше – це організація благодійних ярмарків. Ми організували ярмарку в Фінляндії, організували в Чехії, ми відправляли їм вже готові вироби дівчат. І вони там також є наші маленчанки, і там вони приймали вже ці вироби і проводили свої акції. Тобто і там отримані гроші перераховували вам на ті потреби, так, які ви закривали. А зараз ми, так як багато повертаються додому, менше дівчат, які знаходяться там, і ми вирішили зробити благодійну онлайн-ярмарку. Ми все фотографуємо, робимо саме в процесі розробки Instagram і Facebook профіль, і будемо це так само продавати і на Україну, і за кордон, і відправляти просто почтою. Окей. Добре, судячи з того, що у вас тут знаходиться на складі, тобто це харчі, це одяг, це іграшки, це побутова хімія. І в соціальних мережах ви багато пишете про те, що збираєте речі для будівництва, наприклад, шанців, це ті самі скоби і також буржуйки. От саме про будівельні матеріали. Де ви їх берете, як ви їх збираєте і хто робить буржуйки?
Буржуки в нас робить відважний молодий хлопчина, який також допомагає нам з перших днів війни. Він допомагав і ремонтом автомобілів, і доставкою, якщо нам потрібно було кудись завезти в села, тому що зараз більше до нас люди приїжджають, отримують допомогу. А раніше не було можливості. І от він завозив цю допомогу людям. Він робить це все в селі Українка. Це поряд біля нас, біля Малину, він там, ми йому все завозимо, що потрібно, і він там робить. Тобто він сам виробляє? Так, так, він сам виробляє. У нас люди, в основному, це основа – це газові балони. От газові балони привозять люди. Так само дуже жителі села Українка дуже підтримали, і багато балонів принесли, і тих матеріалів, які потрібно було. Того, чого в нас не вистачає, ми пишемо це все у соціальних мережах. Нас активно підтримують маленчани, скидають кошти. Я, в основному, намагаюся написати суму, яку нам потрібно зібрати. І потім ми їдемо в будівельні магазини і докуповуємо. Будівельні магазини нас також дуже підтримують, хтось віддає по закупівельній ціні, а хтось робить гарну знижку для нас. І ми потім все купуємо і завозимо в Українку далі на виготовлення буржуйок. Уже більше півроку триває вторгнення російське, і такого запалу і масового волонтерського руху, як був, наприклад, весною, він вже починає спадати. Чи відчуваєте ви зменшення підтримки людей, але запити не зменшуються? Яким чином вирішуєте це питання? От ми так і почали в благодійні ярмарки проводити. Я зрозуміла, що просити гроші так потрібно. У кого є можливість, вони, звичайно, відправляють. І до сих пір у мене є люди, які відправляють майже щодня кошти і відправляють хорошу суму. Але, звичайно, зараз вже почало все менше-менше, тому що більше потреб і в людей, і будівництва, і дуже багато знайомих служить, яким потрібна допомога. І ми почали ось таким чином проводити благодійні ярмарки і заробляти, якщо можна так сказати, ці кошти. Проводимо свята благодійні, дитячі, фотосесії, в принципі, те, чим ми займалися до війни, тільки ми зараз займаємося цим всім благодійно. Так само є люди, які підтримують підприємці від продажу, відправляють свій стабільно свій відсоток нам у підтримку. Коштів менше відправляють, але більше підтримки якоїсь фізичної, от щось приготувати. Значно більше. Більше жінок повернулося, допомагають. Десь щось овочі потрібно зібрати. Те, що ми раніше купували ці овочі, зараз є активні, які збирають ці овочі. Якщо нам потрібна, наприклад, якась каша, є ті, хто зберуть цю кашу, нам не потрібно купувати, і вони принесуть цю кашу. Якщо нам потрібна якась арматура, поїдуть хлопці, знайдуть арматуру. Тобто, як і більше потреб, використання коштів залишилось фактично те саме, але нас більше допомагають матеріалами і продуктами люди. Тобто люди, які не можуть дати гроші, так, вони своїм вони часом, зусиллями приходять і допомагають. Так. Розкажіть про плани. Що у вас в планах? Які у вас зараз проекти є? І от саме, що стосується волонтерського центру, і, можливо, є якісь речі, які ви не можете зробити, вам потрібні ресурси? Хочемо не скидати цей темп, який ми вже набрали, тому що ми зараз допомагаємо абсолютно всім, і в нас дякувати підтримки за кордону, нам доставляють допомогу, і от вони нас дуже підтримують. Якщо раніше ми якось це самі докуповували, то зараз є можливість, що нам передають. І тому ми далі продовжуємо робити наші сухі борщики, супчики, заливаємо копні свічки, виготовляємо буржуйки. Звичайно, ми хочемо більше допомагати це військовою амуніцією, те, що хлопців дуже потрібно, але на це потрібно дуже багато фінансів. По маленьким таким запитам ми справляємося, якщо там ліхтарики, плитоноски, білизна, термобілизна, то таке ми ще можемо дозволити собі купити. Коли до нас звертаються хлопці, що їм потрібні тепловізори чи дрони, ми, на жаль, відмовляємо, тому що я розумію, що на це дуже багато пройде часу, те, що ми можемо допомогти чимось меншим, але не менш важливим. Але сподіваємося те, що скоро у нас буде більше підтримки, і ми все ж таки зможемо ще більше і більше допомагати людям. Дякую. Дякую за те, що ви робите, і за ваш оптимізм. Ви зарядили мене так оптимізмом. Настільки складно, настільки важко, але ви тримаєтесь. Дякую вам. Дякую вам величезно. Це був Дмитро Клименко. Ми були в Малині, в Малинському волонтерському центрі, спілкувались із її керівницею Анною Дядєю. Будьте суспільними.